плакатом «Проживемо без бруківки, не проживемо без ЗСУ» прийшла тернополянка Людмила Левчук. Дівчина каже, до акції долучилася вдруге. Ми хочемо, аби більше коштів відправили з хлопцям на передок, тому що зараз страшні умови, зараз війна в країні, і я рахую, і ми всі рахуємо, що це недоцільно. Потрібно більше бюджету виділяти на нашу армію, на наших захисників. Під час протесту волонтер громадської організації «Десант на Козацький рій» Василь Руденький розповів, чого не вистачає бійцям на фронті. Хлопці критично потребують антидронових рушниць. Це просто це перша необхідність, яка може бути. Дрони, автомобілі для евакуації. Організаторка акції ЗСУ в першу чергу Ольга Тимошенко каже, планують знову зібратися 24 листопада під міською радою Тернополя. Ми надіємося на присутність мера, на присутність представників влади для того, щоб провести діалог, для того, щоб спитатися в них, чи готові вони звітувати перед громадою за вже пророблену роботу і чи готові вони насправді активніше включатися в допомогу армії, тому що на даний час ця допомога все одно є мізерною. 950 мільйонів сплачено нашими захисниками з початку повномасштабного вторгнення в міський бюджет. Ми вимагаємо, щоб ці кошти йшли не на благоустрій міста, не на зарплати, премії нашим високопосадовцям, а щоб ці кошти були спрямовані на забезпечення наших захисників. Відповідно, зустрічатися ми тут будемо до того часу, поки ті кошти не будуть виділені, не буде прозвітовано, якщо їх немає, не буде прозвітовано, на що вони пішли. І також, поки не буде затверджений бюджет міста на 2024 рік, де 20% буде спрямовано на підтримку наших захисників. До акції приєднався військовослужбовець добровольчого батальйону «Свобода» з позивним «Механік». Розповів, чого не вистачає на передовій. Зараз дронів не вистачає нам. От дрони було би дуже добре. Акція завершилась біля пам'ятника Степану Бандері. За правопорядком під час акції стежили поліцейські, правопорушень не було, сказав начальник відділу превенції Тернопільського районного управління поліції Іван Паньків. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.